Запалили залу, підкорили суддів. Дитячий танцювальний колектив «Diamond Kids» з Дніпра блискуче виступив на шоу «Україна має талант 2021». Його учасники потрапили до наступного етапу проєкту. Раніше вони вже здобували перемогу на чемпіонаті World of Dance у Швейцарії, тепер зачарували суддів у Києві. Акторку Ксенію Мішину, телеведучого Сергія Притулу та хореографа Євгена Кота. Усі троє сказали «так». Як готуються юні танцюристи до нових випробувань на талант-шоу – далі в сюжеті. Шалений успіх – три суддівські так. Виступ дніпровського «Diamond Kids» викликав справжній фурор на шоу «Україна має талант». Было страшно немного, но вроде все ок. Конечно же, как и любые конкурсы, мы переживали, но в этот раз было, наверное, все-таки чуть-чуть больше страшно, потому что мы понимали то, что вот, нас здесь покажут по телевидению, тут сидят как бы звезды. Было очень переживательно, то, что вот мы вышли на сцену, там, получается, сидят судьи, было немного такой командраж. А потом, получается, когда мы выступили, было уже полегче, и нам уже сказали судьи, как они оценивают наш танец. І вже було полегче. Кирилу 14 років. Із 6 займається танцями. Каже, тоді його сюди привела мама. Нині він єдиний хлопець у колективі. Каже, вже звик і йому подобається. Певен, виступ їм вдався, помилок не було. А от їхній керівник та засновник танцювальної студії Віталій Кобзів так не вважає. Переконаний, завжди можна краще. Цей колектив тренує вже років зо 5, тож практично на всіх змаганнях його вихованці підкорюють зали. В Швейцарії хвалив. На «Україна має таланти» теж хвалив, але я дивився через телевізор, тому щось я побачив, чого-то не побачив. Ну, знаєте, тренеру завжди хочеться більшого від своїх учнів. Раз, два. Ребята, коли ви беретесь за руку, ваша права рука, Тамила, не повинна шевелитися. Я треба ходуном ходити. Отдельно, 5, 6. Так діти тренуються 6 днів на тиждень. По 1,5 години у будні і по 2-3 у вихідний. Кажуть, не втомлюються, бо танці для них – це життя. Тож обіцяють здивувати. І на наступному етапі шоу «Україна має талант». Колектив уже готує нову композицію. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».